6 березня в обласному музичному училищі імені Сергія Прокоф'єва зустрічали жінок зі всієї Луганщини. Привід – найприємніший міжнародний жіночий день. Шановні пані, шановні панове, дозвольте мені поздоровити вас з святом 8 березня. Побажати вам в першу чергу миру, здоров'я, сімейного благополуччя і з оптимізмом дивитись у майбутнє. Від слів поздоровлення до приємної місії – церемонії нагородження кращих у своїй справі трудівниць Луганської області – лікарів, міліціонерів, пекарів, педагогів, волонтерів, хіміків та представниць інших професій. На запрошення Геннадія Москаля до Сєвєродонецька завітав найекзотичніший український гурт «Black Star». Бурхливими оплесками глядачі не тільки зустрічали артистів, а й супроводжували чи не кожен їх виступ. Запальних танців сєвєродонецька сцена не бачила давно. Глядачі не приховували емоції, підспівували і аплодували. Після блоку українських пісень гурт «Black Star» потішив присутніх відомими хітами 80-х. За подарований чудовий настрій особисто подякував артистам Геннадій Москаль і вручив грамоту Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.